Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, Єрмак перед сьогоднішнім ракетним ударом покинув країну. Не буде його і в найближчі дні. Під час підвищеної ракетної загрози для Києва він може бути нібито відряджені в одній із європейських країн. В той же час тепер всі дозволи для покидання країни будуть йти через заложного. Це те, що стосується чиновників та військових, тому не факт, що Єрмак вилетить. Один із старих розвідників чітко сказав, що незалежність і суверенітет України зараз тримається на весу і генералі Залужному. а з Єрмак все робить, щоб змістити генерала залу пише Лариса Пацай. Якщо комусь не до вподоби, що я згадала швеця, то відповідно одразу я теж читаю американську пресу в оригіналі, і там вже чітко проглядає питання хуїз Єрмак. А ось що пише екс Віталій Купрій. За інформацією з декількох джерел, мені стало відомо, що оточення Зеленського підбурює його на заміну. Головнокомандувача Валерія Залужного керує цим злочинним наміром кремлівський агент Андрій Єрмак. Про цю ганебну спробу каже експерт Юрій Швець. Журналіст Юрій Бутусов нещодавно описував події в Ізюмі, коли туди після Визволення завітав Зеленський разом із генералом Сирським, але без того, хто безпосередньо командує ЗСУ. Раніше ми бачили спробу ОПЕД дискредитувати пана залужного з питання, погодження військоматами пересування між областями військовозобов'язаних і ще багато дрібних кроків з боку п'ятої колони владі, які нагнітають обстановку навколо війни і командувача ЗСУ. Це державна зрада і спроба погіршити обороноздатність нашої країни зсередини. Навіть я одразу не розібрався і в своїх оцінках подій навколо командування ЗСУ попався на гачок цієї Ніпуляції маю докази про це після перемоги. Розкажу обов'язково, але зараз готовий дати свідчення новому прокурору САП. Єдиний, кому поки довіряю в правоохоронній системі. Прошу кожного українця підтримати справжнього героя України, головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Не дамо кремлівським посіпакам штовхнути президента на шкідливий для держави крок. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.